Мої вітання, шановні глядачі. Як завжди, у цій порі в прямому ефірі ви дивитесь крапки над «і». Я Федір Бондар. Протягом найближчих 50 із лишком хвилин ми разом з вами спробуємо пригадати основні події тижня, що минає. А розпочинаємо стисло про основні з них у традиційному калейдоскопі. Понеділок, 27 лютого. У театрі «Ляльок» знову свято. Колектив закладу вітав з ювілеєм свого керівника Вікторію Терещенко, яка вже 23 роки є незмінним директором театру. Вівторок, 28 лютого. До подальшої долі профтехучилищ на Миколаївщині повернулись учасники засідання колегії обласного департаменту освіти. Говорили і про кадри, і не лише про молодих спеціалістів. Сучасний вчитель повинен йти у ногу з часом. У Миколаївському міському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів справжнє свято. Нарешті завершився багатостраждальний капітальний ремонт приміщення. Загалом на ремонтні роботи з міського бюджету було виділено 4 мільйони гривень. За ці кошти повністю відремонтували всі поверхи центру, проведені капітальні ремонтні роботи даху та підвалу. Для дітей на інвалідних візочках встановлені пандуси та спеціальний підйомник. Про що можна запитати у живого класика? До школярів Вітовського району приїхав відомий поет Дмитро Кремінь. Він лауреат багатьох премій, а зовсім нещодавно отримав престижний титул переможця Миколаївської загальноміської програми «Людина року 2016». У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулось вручення дипломів випускникам вишу. Дипломи про вищу освіту отримали магістри та спеціалісти, майбутні менеджери і управлінці, мовознавці та перекладачі, економісти та, можливо, політики. На засідання Миколаївського клубу директорів завітали представники потенційних інвесторів з Німеччини. На виїзній нараді в обласній науковій бібліотеці миколаївські підприємці представляли як свій вже працюючий бізнес, так і нові проекти. А у середу, 1 березня, представники Міністерства економіки Німеччини зустрілись з миколаївськими бізнесменами в регіональній торгово-промисловій палаті і представили змістовні можливості для співпраці між миколаївськими і німецькими підприємствами в рамках програми «Fit for Partnership with Germany». Енергетична блокада загрожує зупинкою економічно активних підприємств, що спричинить ланцюгову реакцію та може припинити фінансування за низкою соціальних програм на місцях. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, відкриваючи засідання уряду. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко відзначив роботу співробітників патрульної поліції та нагородив 4 правоохоронців грамотами, саме тих, хто напередодні зупинили депутата обласної ради Сергія Чмиря, який знаходився за кермом у незворотному стані. 100 років тому в Україні розпочався драматичний період національно-визвольних змагань. Подіям Української революції 1917-1921 років, в тому числі на Миколаївщині, присвятили круглий стіл, який організували обласний інститут післядипломної освіти спільно з обласною універсальною науковою бібліотекою імені Олексія Гмирьова. Четвер, 2 березня. Голова облдержадміністрації провів нараду з керівниками міст і районів Миколаївщини та місцевих підрозділів профільних управлінь і відомств щодо ремонту доріг та встановлення на території області вагових комплексів. Олексій Савченко закликав голів райдержадміністрації не зволікати з початком ремонтних робіт на дорогах місцевого значення, використовувати для цього всі можливості – і фінансові, і ресурсні. Асоціація платників податків України презентує ліберальний податковий кодекс. Йдеться про спрощення механізмів та полегшення фіскального тиску на підприємців. В Миколаєві проект представляв президент асоціації Грігол Катамадзе. Сподіваються оновити бюджетний кодекс вже до 2018 року. Підвищення тарифів на комунальні послуги дає привід замислитись споживачам над ефективністю використання енергетичних ресурсів. Як долучитися Миколаєву до програми енергозбереження? Про це йшлося під час семінару для голів правління ОСББ та ЖБК, який організувала комісія з розвитку енергетики та енергозбереження Українського союзу промисловців та підприємців. Краса Миколаївського краю з унікальними заповідними місцями, чарівність моря та яскравість квітів. Персональна виставка живопису молодого митця Ірини Чайки відкрилася у галереї мистецтва Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. В Миколаєві відбувся перший всеукраїнський юнацький чемпіонат з бадмінтону. Понад 100 учасників, дівчат та хлопців, приїхали позмагатися у командній першості. Наше місто вибрало право приймати змагання такого рівня завдяки перемозі миколаївських спортсменів у минулорічному чемпіонаті України. Забігаючи наперед, скажемо, що і цього разу наші юні земляки виступили вдало. Команда миколаївських дівчат – чемпіони України, у хлопців – срібло. П'ятниця, 3 березня.
у зв'язку із трагедією, що сталася напередодні у Львівській області на шахті «Степова», у п'ятницю в Україні оголосили День жалоби, а прем'єр-міністр України Володимир Гройсман скликав термінову нараду. Очільник уряду пообіцяв свою підтримку та допомогу постраждалим та їх сім'ям. Кабмін виділив кошти з розрахунку 75 тисяч гривень для усіх постраждалих, а для сімей, де є загиблі – по 500 тисяч. Одиноким матерям, переселенцям, людям з особливими потребами, особам, які повернулися з місць позбавлення волі, та учасникам АТО, відтепер знайти роботу за покликанням та можливостями допомагатиме Центр дослідження зайнятості. Всі послуги Центр надаватиме безкоштовно. Працювати він розпочне вже з середини березня. 10 творчих студій у Миколаївщині, що мають звання «Народний», представили свої роботи на виставці «Майстри барвистої палітри» в одному з виставкових залів музею імені Врещаїна. У виставковій залі на Соборній відкрилася виставка картин миколаївських художниць. Автори дали назву експозиції «Магія весни». Подивитись на роботи містяни зможуть протягом 2 тижнів. 6 миколаївських художниць, 70 полотен. Усі роботи виконані в різних стилях та техніках, втім їх разом об'єднують весняні мотиви. Відсутність академічної художньої освіти не є перешкодою для того, хто хоче відтворити оточуючий світ фарбами. У музеї суднобудування і флоту відкрилася персональна виставка художника-аматора Тетяни Шаловінської «Фонтан натхнення». Перша персональна виставка автора. Субота, 4 березня. На базі центрального міського стадіону відбулася відкрита першість спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з веслування на байдарках і каноя. Захід присвятили пам'яті героя-десантника, який загинув в зоні АТО в лютому, Миколи Гуцаленка. Він мав звання майстра спорту України, займався цим видом з 3 класу. Резервісти загону територіальної оборони Миколаївщини вперше в цьому році зібралися на тренувальні збори. Одноденні навчання з тактичної стрільби та уроків надання первинної медичної допомоги влаштували на полігоні Національної поліції. Наймолодшому – 22, найстаршому – за 50. Усі вони різні за професіями, втім, єдині в готовності стати на захист країни в разі потреби. Далі наша вже традиційна рубрика про статистику звернень жителів Миколаївщини на гарячу лінію голови обласної державної адміністрації. Є узагальнена інформація за місяць з 1 лютого по 2 березня. Отже, за 30 днів на гарячу лінію губернатора надійшло 1318 дзвінків, з них 1132 – дзвінки фізичних осіб, 183 – анонімні повідомлення, 2 – звернення від громадських організацій та 1 – від юридичної особи. 707 авторів звернень отримали консультацію. У 174 випадках питання були оперативно вирішені, ще 437 звернень в даний момент перебувають на контролі. У разі анонімного звернення місце знаходження громадянина не враховується. Серед авторизованих дзвінків найбільше 528 або 46% зробили жителі районів області. З міста Миколаєва було прийнято 463 дзвінки – 41%. Ще 144 звернення від жителів міст обласного значення. Основними темами звернень з 1 лютого по 2 березня стали комунальне господарство, соціальний захист населення, перевезення та інфраструктура – 17, 12, 11 і 10% відповідно. Разом вони займають половину від загального числа звернень. Найбільше зверталися з проблемами протягом місяця жителі Вітовського, Веселинівського, Снігурівського, Арбузинського і Вознесенського районів. Основні теми звернень по Вітовському та Вознесенському районах – житлово-комунальне господарство і послуги, а також проблеми з перевізниками. Крім цього, від жителів Вітовського району надійшла велика кількість подяк голові облдержадміністрації і його команді. Основними темами по Веселинівському району стали соціальний захист населення, проблеми з виплатами субсидій, а також земельні питання. Найбільше звернень зі Снігурівського району стосується трудових відносин, житлово-комунального господарства, а також проблем з дорогами і пасажирськими перевезеннями. По Арбузинському району дзвінки стосуються різних тем, без чітко виражених акцентів. Кількість звернень по великих містах області розраховувалася як кількість дзвінків на 10 тисяч осіб населення міста. Найбільше дзвінків таким чином на душу населення надійшло з міста Вознесенська – 16,9 на 10 тисяч населення. Приблизно рівна кількість дзвінків, які надійшли з Миколаєва та Южноукраїнська – 9,4 та 8,3 дзвінка на 10 тисяч осіб, відповідно. Замикають список Первомайськ та Очаків – мають 6,5 і 5,7 звернень на 10 тисяч осіб, відповідно.
Однією з головних тем в Україні залишається блокада шляхів, а відтак і економічних стосунків з окупованими територіями на Сході. В першу чергу йдеться про доцільність цієї блокади. В чергове торкнувся цього питання прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, відкриваючи засідання уряду у середу 1 березня. Абсолютно мені сьогодні не зрозуміло, в чиїх інтересах відбувається енергетична і економічна блокада України. Маємо декілька видів цієї блокади. Спочатку ми отримали блокаду українських товарів, які переміщались транзитом через Російську Федерацію до третіх країн. Така собі заборона і блокада. Сьогодні ми маємо блокаду енергетичну, економічну. І по великому рахунку, вчора ми зустрічались з керівниками багатьох металургійних підприємств, в тому числі з іноземним капіталом, які абсолютно чітко сказали, що якщо ми не використовуємо українські надра і українські вугілля, наприклад, для металургії, то є тільки два варіанти закуповувати це вугілля. Це вугілля можливо закуповувати або в Сполучених Штатах, що невигідно для цих підприємств, і довго, або з Російської Федерації. Очевидним є те, що наслідки від такої блокади є руйнівними для економіки нашої держави. Тобто негативних питань я би назвав декілька. Це загроза теплопостачання в містах, це загроза відсутності електричної енергії в необхідних обсягах, і це загроза зупинки економічно активних підприємств, вивільнення сотнів тисяч працівників і, як наслідок, руйнівні процеси в національній економіці. Я розумію, що, можливо, комусь дуже хочеться, щоб ми запустили ворога настільки глибоко всередину України, щоб дати можливість із середини дестабілізувати ситуацію, можливо, реалізувати інший сценарій, той, який ми бачили, який називають Придністровським або Абхазським сценарієм. Але Україна – цілісна країна, і Крим, і Донбас – це територія України, і наше завдання сьогодні – повернути те, що у нас незаконно забрали. На цю резонансну тему говоримо із нашим першим сьогоднішнім гостем. Володимир Борисович Євсєєв, експерт з економічної та фінансової безпеки. В нього ще багато регалій, але зараз почнемо саме в цьому статусі. Добрий вечір, Володимир Борисович. Наверное, слишком, может быть, сложно, и не успеем обсудить вопрос, если попытаться понять, может ли государство влиять на такого рода действия, как блокада, снятие блокады. Но, в принципе, ваш комментарий экономически, естественно, была ситуация до блокады, естественно, сейчас. Можно ли это совместить? Что здесь больше, экономики, политики? Здесь всего много, но больше всего здесь, к великому сожалению, на мой взгляд, глупости, нежелания с самого начала появления нашей страны, образования независимой Украины, заниматься диверсификацией источников энергии. То есть, в принципе, 20 с лишним лет назад уже было абсолютно понятно, что мы должны быть независимы в случае самых разных развитий ситуаций. И вот, допустим, передача «Контраргумент», которая была на этой неделе, показывает то, что очень большое количество предложений, деловых предложений со всего мира можно было бы реализовать на территории нашей страны. И таким образом, вот то, о чем сейчас говорил уважаемый премьер-министр, даже не поднималось бы столь остро. Вопрос не в том, кто сейчас организовал блокаду, кому она выгодна. Это политика, давайте мы не будем это касаться. Давайте коснемся вот таких вот нюансов. Прежде всего, опять-таки, нехватка электроэнергии. Ну, скажем так, наверное, все-таки тут немножко лукавство. Статистика показывает, что январь 2016 года Украина нарастила 2017 года, простите, январь 2017 по сравнению с январем 2016, Украина нарастила экспорт электроэнергии в Европу на 50%. В полтора раза. Понимаете?
И говорить о том, что не хватает теперь нам электроэнергии. Ну, вам, да? Наверное, скажут эксперты в этой сфере, что если направили вот туда, то обратно уже так просто не завернешь. Ну так можно же не направлять туда. Можно же думать все-таки о своих людях. Точно так же, как можно добывать наш отечественный газ, который принадлежит по Конституции кому? Народу, да? Вот, и отправлять в ту же самую Европу. Так и все богатства нет. А закупать заграничный газ и продавать нам его по формулам там, Роттердам, там, Нотр-Дам и прочие там, плюс, минус и тому подобное. То есть на самом-то деле проблем с электроэнергией в стране нет как таковых. Если говорить об обогреве, ну вот наша ТЭЦ на чем работает? Ну, наша ТЭЦ не работает на угле уже очень давно. Также и большое количество других теплоэнергетических компаний давно уже ушли. Это экологически невыгодно, это экономически невыгодно. Да, газ дорожает, но все-таки, опять-таки, есть альтернативная энергетика, которая, если бы не со вчерашнего дня, а хотя бы лет 10 назад, мудрое руководство нашей страны приняло решение о том, что мы будем идти все-таки по пути создания альтернативного диверсификационного пакета энергетических вопросов, то даже близко бы этого не стояло. Безусловно, вопрос, связанный с коксующим углем для металлургических комбинатов, да, вот здесь, можно сказать, тут тоже блокада, как серпом, отрезает перспективы этих компаний. Но интересно то, что с 90-х годов я наблюдал все программы по модернизации металлургических комбинатов на территории Украины. Вы даже не представляете, сколько десятков миллиардов долларов было влито в эти программы, причем это были кредиты, если это были кредиты, то это кредиты за счет государства, гарантии. Через льготные цены для них. Совершенно верно. Если это были программы технической помощи, то это тоже. И самое интересное, что вот моя гордость в 90-х годах, я говорю, какая прелесть, мы выходим на другой уровень производства металлургии, и это позволит нам уже не выпускать сырье, вернее полуфабрикат, как сейчас до сих пор продолжают. В доменных вещах. Да, то есть мы выходим на новый уровень. А оказалось, не было модернизации. То есть деньги банально уходили, ну вот некрасиво говорить, распил деньги, но уходили не туда. И теперь мы действительно опять-таки являемся одной из самых беднейших стран Европы, ну самая бедная страна Европы, одна из беднейших стран мира, хотя у нас были за эти 20 лет возможности все сделать, что нужно для того, чтобы у нас и металлургия была полноценная, чтобы мы действительно из аграрно-промышленной страны, в которой мы сейчас находимся с точки зрения кодификаторов, все-таки пытались превратиться опять-таки в промышленно-аграрную державу. А там и постиндустриальную, да? Можно было бы еще долго говорить, очевидно, и о газе, да, и о его происхождении, и до какой степени он действительно европейский. Угу. Выход какой-то вы видите из ситуации с блокированием? Кратенько. Сегодня выход, конечно, должны искать политики. Выход из блокады, выход из войны, выход из санкций, потому что, ну, давайте так называть все своими именами, между нашими частями Украины, которая разделена на временно оккупированную нашей с вами территории, гибнут ребята, наши с вами и сверстники, и моложе. А на той территории находится огромное количество предприятий, которые принадлежат нашим олигархам, которые платят налоги в казну, 32 миллиарда гривен было заплачено в казну в 2016 году. Конечно, это хорошо, но с другой стороны, ну, как-то не совсем укладывается. Да, тогда понятно название антитеррористическая операция. Да, это не война. Но почему тогда говорят об оккупации? То есть на самом-то деле здесь огромное количество вопросов, но не столь экономического, сколько политического. Я далек от этой стороны. Я считаю, все-таки действительно должен вмешиваться здравый смысл, политика, чтобы прекращать все это в угоду, опять-таки, развития нашего общества. Потому что в противном случае прав был Аваков, который сказал несколько дней назад Гройсману: «Вы дайте мне команду, я зачищу всю эту территорию, все будет нормально». Блокадники, будем называть все своими именами, нарушают законы и препятствуют прохождению железнодорожных составов. Да, это, там, как я сегодня утром посчитал, целых 3 статьи Уголовного кодекса.
Они, силовики могут в считанные дни это, или в считанные часы зачистить эту территорию, но конфликт же таким образом потушить будет невозможно. Придут же следующие блокадники, и это уже будут, скажем так, как следующие герои, как первые, кто были на Майдане, а потом вторые, третьи. То есть так можно доиграться очень до нехороших вещей. Поэтому я считаю, что здесь должно только политическое решение, но которое, ну, наверное, я предложить сейчас не смогу. Ну тогда чуть-чуть, может быть, приземленнее, а может, не знаю, как сказать. Во второй части нашей беседы коснемся того, что можно делать уже сейчас для развития нашего общества, для развития экономики. Як вже чули з калейдоскопу, на цьому тижні на Миколаївщині перебували представники Міністерства економіки, енергетики Німеччини, які презентували можливості для співпраці між українськими, зокрема миколаївськими бізнесменами і їх німецькими колегами. Зараз коротенько інтерв'ю представника цього проєкту, а потім продовжимо. Перешкоди, напевно, є. Да? І є складнощі, є труднощі, є проблеми. Але хто хоче, той їх здолає. Тому що ось на прикладі нашої групи переробників сільськогосподарської продукції, якщо німецький ринок, тобто німецькі потенційні партнери, зацікавлені в саме українському продукті, вони були готові навіть за своєї допомоги сертифікувати ці продукти в Німеччині. Тобто німців треба зацікавити чимось, чого, мабуть, в них або нема, або є якась інноваційна складова в нашому продукті. Ну, звичайно, труднощі вони завжди були, є і будуть. Так не буває, щоб нам ввімкнулося зелене світло, і ми поїхали скрізь по нашому глобальному шарику і десь там скрізь пропонували все своє. Треба зважати на умови виходу на цей ринок, на те, що там продається чи не продається. Треба дуже ретельно працювати і дуже ретельно готуватися щодо виходу на альтернативні ринки. Не лише в Німеччину. Навіть якщо ми хочемо вийти в Китай, або навіть якщо ми хочемо вийти кудись в арабські країни. Там не менше роботи, ніж з Німеччиною. Але якщо, я повторюся, якщо покупець потенційний, зацікавлений в твоєму продукті, він навіть готовий тобі допомогти його сертифікувати і просунути на своєму ринку. Ну, от уже 15 лет, буквально 15 лет эта программа действует. Я, кстати, к своему стыду как-то не помню, чтобы раньше о ней слышал. Это минус, очевидно, и мой, и моих коллег. Но насколько перспективно, все еще перспективно? Невероятно перспективно. 72 часа – это время, за которое экономика Германии вырабатывает ВВП Украины. Вдумайтесь в этот рынок. Рабочих или календарных? Поймали. Ну, все равно это колоссальные. Это мощность невероятная. Причем, более того, они все меньше делают на промышленность упор, делают на услуги, на сервис. Это потрясающие университеты с бюджетом всей нашей части юга Украины. Поэтому, само собой разумеется, возможность Министерства Германии, экономики Германии стажировать наших менеджеров, наших специалистов, серьезных предприятий, которые работают в Украине, это, ну, просто потрясающий шанс увидеть, как это происходит. И наши менеджеры, которые возвращаются оттуда, приезжают вот с такими глазами, это фантастика. Они реально видят производство, они видят технику, видят технологии, видят желание и возможности работать немецкой и европейской экономики, в том числе и с нашей экономикой. О каких перспективах можно говорить? Вот мы в прошлом году создали партнерскую платформу, куда вошли Николаевский клуб директоров, региональный фонд поддержки предпринимательства, торгово-промышленная палата, Южная бизнес-школа. А вот этот уже приезд делегации Министерства экономики Германии позволил нам ввести еще двух партнеров. Известный Национальный университет кораблестроения имени Макарова и молодой амбициозный международный исследовательский университет –
Мы расширяем возможности информировать и привлекать менеджеров для того, чтобы они ехали там, учились, приезжали и делали здесь. Но если не так, как это делается в Германии, то, по крайней мере, хотя бы очень похоже. И у нас примеры есть. Если бы было время, мы поехали бы с вами, показали эти новые производства, которые наши менеджеры николаевские, возвращаясь оттуда, производят. То есть нет ничего невозможного. Мы это обязательно сделаем. А сейчас я вас попрошу как можно более кратко. Тот, кто заинтересовался из бизнесменов, что ему нужно сделать? Обратиться в любую организацию, то ли Николаевский клуб директоров, то ли торгово-промышленная палата, то ли региональный фонд, то ли просто, допустим, набрать в поисковике Владимир Евсеев и написать мне, сказать, я хотел бы поехать в Германию на стажировку. То есть это абсолютно реально, и сейчас набираются группы, как раз коллеги, которые вы видели интервью, они приезжали сюда, проводили собеседование, 11 собеседований было произведено, группы и аграрные, и медицина, группы, связанные с промышленностью, то есть диапазон огромный. В этом году реально можно поехать, было бы желание. Спасибо. Спасибо вам, удачи. Далі в програмі. На Україну очікує новий виборчий кодекс, нова модель системи охорони здоров'я, а за кілька місяців почнуться зміни і в пенсійній системі. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на форумі «Трансформація-17», який відбувся в Києві. Представники центральної влади та професійні експерти обговорювали реформи і те, що вони змінять в житті українців. Чи чекати українцям на подальше зростання тарифів на енергоносії, чи на став кінець безкоштовній медицині? І що насправді станеться з маленькими містечками та селами після проведення децентралізації? На всі ці питання відповіді шукали учасники форуму «Трансформація-17». Почалася зустріч з доповіді прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Він озвучив план дій уряду на найближчі три роки. Перший пріоритет, перша ціль до 2020 року, ми маємо забезпечити стале економічне зростання і є комплекс заходів, які ми сьогодні широко, до речі, обговорюємо з експертами громадськістю. Наступна позиція – це судова система і антикорупція. Третя позиція – це система державного управління, куди входять і блоки державного управління, децентралізація влади, безпека і оборона. І саме головне – це розвиток людського капіталу, куди входить пенсійна система, куди входить система охорони здоров'я і багато інших систем, які впливають на якість життя українських громадян. Найбільші дискусії виникли з питань енергоефективності та медицини. Виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун каже, в її галузі зміни вже незворотні, бо нема чого нахвалювати і зберігати в старій системі, адже головний показник успішної медицини – це здоров'я людей, а з цим у нас катастрофа. В Україні ми живемо на 10 років менше, ніж в Європі. Ми також маємо набагато більшу кількість і серцево-судинних захворювань, і раку, онкологічних захворювань і інших, що ми знаємо, що ми не живемо і не маємо такий рівень здоров'я, як решта в Європі або в інших країнах світу. Всю складну систему реформи очільниця міністерства вкладає в одну просту схему. Це є концепція «гроші йдуть за пацієнтом». Пацієнт заходить до лікаря, гроші з державного бюджету йдуть до цього лікаря. Пацієнт заходить в лікарню, кошти від державного бюджету йдуть на цю лікарню. Це дуже просто. Це називається державне страхування нашого здоров'я. Втім, гарантовано безкоштовними залишаються лише послуги сімейних лікарів та екстреної медичної допомоги. Це так звана первинна ланка. За все інше доведеться доплачувати. Панацеї і одного рішення, і одної відповіді на проблему немає. Так само і страхування. Не можна очікувати, що запровадження страхування вирішить проблему з медициною. І відповідно говорити, що держава все покриє, і у нас все і вся, і всім, і коли завгодно, ну це утопія. І ми всі це знаємо. Ми станемо більш заможніми, ми зможемо покривати більший пакет. А решту платитимуть люди. А решту – співоплата. Суттєві зміни відбуваються і в комунальній сфері. Тут головна стратегія – енергоефективність. Для впровадження цих новацій Кабмін зараз створює фонд енергоефективності, який має надавати людям технічні рішення і фінансову підтримку щодо втілення енергозберігаючих технологій. Про це на зустрічі заявив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко.
В рамках фонду ми пропонуємо декілька пакетів, які можуть бути надані споживачам. Один з таких пакетів – легкий. Віце-прем'єр презентував на цій зустрічі. Каже, скориставшись цією пропозицією, будь-яке домогосподарство може зекономити щонайменше 20% енергії, а значить і своїх грошей. Для цього треба лише встановити на будинок тепловий комплекс, який дозволить самим регулювати, коли і скільки тепла вам потрібно. Щоправда, коштує він чимало. Але ось тут і допоможе фонд з доступним кредитуванням і частковою дотацією. 3,5 тисячі приблизно платіж на одне домогосподарство, 700 гривень – це власний внесок, який потрібно зробити для того, щоб розпочати процес кредитування, 700 гривень – це відшкодування фонду, так, і 2100 гривень – тіло кредиту. На питання, де брати кошти на погашення кредиту, віце-прем'єр відповідає – ви їх зекономите. Кошти лежать саме безпосередньо в економії домогосподарства, яке вона починає отримувати після впровадження такого заходу. 1,3 тисячі гривень – це економія, 700 гривень – ті, що сплачуються з тіла кредиту. На протязі 5 років це такий режим лайт. Ми прорахували, що практично для домогосподарства відбудеться не тільки зменшення споживання, не тільки погашення боргового зобов'язання, а ще й економія, яка буде залишатися. Серед перешкод, які заважають реформуванню галузі, Геннадій Зубко називає засилля монополістів. Їм, мовляв, економити геть невигідно, адже чим більше продадуть, тим більше зароблять. Звинувачення в монополізації прозвучали на адресу НАК «Нафтогазу». Присутній на конференції директор з розвитку бізнесу НАК «Нафтогаз» Юрій Вітренко цим не погоджується. «Нафтогаз» взагалі не постачає газ населенню. Газ населенню постачають облгази. Переважно більшість облгазів контролює не «Нафтогаз», а пан Фірташ, який є власником разом з іншими своїми бізнес-партнерами приблизно 85% облгазів. Мало того, облгази і теплокомуненерго, вони ще не розраховуються за отриманий газ. За словами Юрія Вітренка, ці компанії заборгували «Нафтогазу» по 25 мільярдів гривень. Та такі скарги на життя з боку «Нафтогазу» у віце-прем'єра лише викликають нові запитання. Я вибачаюсь, ви от просто не маніпулюєте. Колеги, я перепрошую. Давайте у нас не шоу Шустера, тому якщо можна по черзі питання-відповідь, вибачте. Я хотів би звернути увагу, що ТКЄ – це комунальні підприємства. Комунальні підприємства, які належать громадам. Тому я коли чую про те, що ми не продаємо цим компаніям газ, а хтось продає якийсь посередник, ми не, так сказати, не отримуємо заборгованість, і ці компанії можуть піти до іншого постачальника, ну це є трошки неправдою. Шкодить впровадженню енергоефективності, на думку Геннадія Зубка, і система субсидій, на яку уряд в минулому році витратив 51 мільярд гривень. Адже отримувачі субсидій теж аж ніяк не зацікавлені в економії, тож єдиний шлях – це монетизація цих пільг. Це рішення було прийнято, але в довгостроковій перспективі, якщо ми їх не монетизуємо, вони будуть тим чинником, які будуть безпосередньо негативно впливати і перешкоджати впровадженню енергоефективності. На думку урядовців, якщо українці отримають субсидії грошима, вони зможуть обирати, чи сплачувати ними за комунальні послуги, чи спрямувати їх в енергозбереження. Попри усі протиріччя, учасники дискусії єдині в одному. Реформи в Україні вже не зворотні. Це не простий шлях, але пройти його нам доведеться, якщо ми дійсно хочемо трансформувати Україну в сучасну європейську державу. Ірина Зейк, Олександр Пан, з Києва, спеціально для «Крапок над І». І на одну з тем, які щойно були порушені в сюжеті, ми говоримо з нашим другим гостем. Михайло Золотухін, директор громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Добрий вечір. Здравствуйте. Ну, привід для того, щоб саме сьогодні поговорити саме з Михайлом. Він зараз сам, мабуть, пояснить, те, що в п'ятницю його проєкт переміг у конкурсі у Кусурупській об'єднаній територіальній громаді. Ну, не з цим так. Перше, единственная своего рода Кусурупская объединенная громада приняла на сессии стратегию развития до 2026 года. Так уж получилось, что наша Кусурупская громада уникальная в Украине, она прошла очень непростой путь. Вначале была образована объединенная громада две сельрады, потом на выборы 18 декабря она расширилась, и сейчас это Кусурупская объединенная громада, это 12 сел и 6 сельрад, это и Парутино, Ольве, древнегреческий город, и порт,
і зона зеленої енергетики. І, в принципі, це, конечно, одна із 19 об'єднаних громад, але її унікальність стоїть в тому, що от вона ціленаправленно розвивається. От за год це показало удивительну динаміку. От наш... І похоже, що її примір понравився сусідам, да? Да, і наш фонд год допомагає цій громаді при підтримці фонду Возрождення розробляти стратегію і зробити так, щоб вона стала на самом деле самой успішною і самой лучшей. Ми говоримо, ми допомагаємо створити таку унікальну модель стратегічного демократичного розвитку. И вот сессия это получилась как вершина айсберга, потому что нам пришлось в течение года пережить непростой процесс. Что вначале в процессе стратегического планирования сами жители сказали, что для того, чтобы стать спроможной, им нужно объединяться еще с селами, которые находятся на побережье. И пошли на добровольную перезагрузку. Это уникальный случай в Украине, когда громада пошла на перезагрузку. Что мы сейчас имеем? Мы имеем громаду спортом, с древнегреческой историей, с зоной, очень интересной, зеленой энергетики. Очень огромным потенциалом. А самое главное, что есть люди, которые верят в свою громаду. Они сформулировали свою мечту, и мы помогли сформулировать мечту вот в виде стратегии. На сессии был народный депутат Козырь, и, в принципе, он также поддержал уникальное вообще явление. Я могу сказать так, что 19 громадам, которые сейчас из Николаевской области, это тоже предстоит сделать, и городу Николаеву. Если вы не знаете, то я могу сказать следующее, что с 2018 года отсутствие стратегии влечет очень такую большую сложность, что казначейство не будет принимать к оплате в реализации бюджетных программ. По большому счету, мы, реформа, о которой так долго говорили, она становится реальностью. И городу Николаеву предстоит принять стратегию, и другим объединенным громадам. Да пора уж. И я могу сказать, что так, что, блин, что да, органы местного самоуправления сейчас получили огромные возможности и финансовая децентрализация, вот она. И теперь нам предстоит научиться этими плодами пользоваться. А наш фонд, при поддержке фонда Возрождения, мы надеемся, что мы покажем в ближайший год, как может развиваться громада. Ну, единственное, что меня немножечко опечалило в этом всем процессе, что местные бизнес-элиты, руководители хозяйств, не сразу поняли важность принятия стратегии, как раз они были главными оппонентами, и народный депутат Козырь им очень хорошо довел, что если вы хотите создание рабочих мест, то будущее громады – это не только сельское хозяйство, это и туризм, это и зеленая энергетика, и порт, это единственный частный порт в Украине, это Куцурубский порт, он называется Очаковский, и по большому счету это тот самый локомотив громады – это как раз развитие порта, развитие туризма. Это славная трасса Николаев-Очаков, маршрут туризма. Это мы поможем запустить туристические маршруты. На самом деле инвесторы и доноры международные без стратегии даже не разговаривают. И что самое интересное, что разработка этой стратегии, она совпадает с стратегией развития области. И планы реализации в плане реализации стратегии области была наша проектная идея поддержана сессией облрады, как проект именно поддержка, ресурсная поддержка развития громад. И вот Куцурубская объединенная громада – это пример для других 19, как нужно строить отношения, как нужно между собой договариваться. Потому что, прежде всего, процесс стратегического планирования – это найти нашу голубую мечту. Ну как, чем отличается мечта голубая от розовой? Ну, вот так, если говорить. Розовая мечта – это как не усеки, то, что недостижимо. Голубая мечта – это мечта с реальными шагами, как достичь. И вот Куцурубская громада первая. Если да? Можно хотя бы тезисно, я вижу, что стратегия до 2026 года, основные ключевые позиции, что должно за ближайшие 8 лет быть сделано? Ну, прежде всего нужно навести порядок в инфраструктуре, да, дороги, без дорог никуда не денешься. Второе, навести порядок с документацией, земельные границы, необходимым
пакет с генпланом. То есть это правила благоустройства, система твердых бытовых отходов. Никуда это ты не денешься. И второе, это такие локомотивы экономики громады. Это портохозяйственный комплекс, туризм и зеленая энергетика. Если вы не знаете, то на территории Куцурубской бедной громады есть такие уникальные исторические объекты, как древнегреческая Ольвия. И в принципе возрождение вот именно славы древнегреческого туристического центра, если замкнуть Парутина Ольвию на Кимбургскую косу, если будет господин Ватурский, как обещает, с мая месяца у нас будет возрождена комета, которая будет ходить, и она сможет заходить в Парутино, то это может быть очень хороший туристический маршрут. С другой стороны, села, фестивали, Ольвия Фест, думаю, мы сделаем стабильным фестивалем. Портохозяйственный комплекс, конечно, громада, она не может подменять себя хозяйственной, но содействие, логистика и содействие развитию порту, синергии работать. Это будет уникальный случай, когда громада содействует развитию порта. И третье – зеленая энергетика. В территории громады уже размещены ветроэлектростанции. Я не просто это, не только такая красивая картинка, скажем так, это реалии сельского пейзажа. Сейчас стоит 18 таких вот ветряков, и зона как раз вот при Черноморье, это уникальная зона, что ветра, огромный потенциал и солнце. То есть кусочек, пусть земля не очень сильно плодородная, пусть из главных богатств это виноградарство, это нового, смотрите, будущее за зеленой энергетикой, будущее за портом, будущее за туризмом. Это громадный инновационный. Спасибо, Михаил, к сожалению, времени больше нет, я понимаю, что стратегия вещь серьезная, будем еще встречаться в студии, удачи вам, удачи вашим партнерам. Далі в програмі ще одна надзвичайно важлива для всієї країни тема, і в принципі це питання можуть вирішувати і місцеві громади. А як намагаються це вирішувати в Миколаєві, ми, наші колеги, намагалися вчергове розглянути у програмі «Контраргумент» на цьому тижні, як вже згадав наш попередній гість. На жаль, попереднє вивчення знову-таки цього питання свідчить, що мало що змінюється останніми роками, тим більше місяцями, у сфері енергозбереження. Маємо відеосюжет, котрий це, на жаль, підтверджує. В одному з випусків «Контраргументу» бурхливо обговорювали підготовку міста до опалювального сезону, енергозбереження та енергоефективність, що будуть доцільними саме для Миколаєва. Напередодні завершення сезону наша знімальна група побувала у різних районах міста. Оглядаючи багатоквартирні будинки, ми намагалися дізнатися, чи було що зроблено, аби знизити енерговтрати. А також послухали, що кажуть люди про якість та ціни на опалення у середньостатистичних миколаївських багатоповерхівках. Першим в нашому рейді став мікрорайон Намив – стандартні будинки із стандартними розхристаними під'їздами, де розбиті шибки сходинкових маршів. Мешканка одного з них розповіла, за опалення квартири площею у 42 квадратних метри з LED-жевріючими батареями їй нарахували 1200 гривень. Радіє субсидії, адже пенсія складає 1300. Також нарікає на місцевий ЖЕК номер 4, адже нещодавно просто за виклик сантехніка їй довелось сплатити в установі 1500 гривень. Ми поспілкувалися з представниками цього ЖЕКу. В процесі інтерв'ю один з працівників почав плутатись у своїх свідченнях. Такого не буде. Ми ніколи не, такого не ходимо за гроші робити. Нам ЖЕК платить, ми устраняємо, і ЖЕК нам оплачують. Як звичайно, місячна зарплата. А ЖЕК бере кошти за те, щоб ви пішли і зробили це? Ні. ЖЕК ні. А звідки така впевненість? Так я ж роблю 25 років вже в цьому саме. І діло в тому, що в ЖЕК ми не хто не платить ЖЕК. Ми йдемо, ділимо ЖЕКовське, нам ЖЕК дав завдання, ми йдемо, ділимо, устраняє заявку. Ну а звідки ж ви знаєте, можливо, керівництво бере за це кошти? А ми відкуди знаємо, що вони беруть чи ні? Ми свою роботу ділимо, нам мастер сказав, ми пішли устранили. У новобудовах за рахунок повноцінного утеплення порівняння ціна-якість знаходиться на високому рівні. Та все ж своїх проблем з ЖЕКом також вистачає. Тепло 24-25, тепло. А достатньо. За отоплення скільки ви платите? 600 гривень, 500. Угу. Да, у нас двокомнатна квартира.
С отоплением, в принципе, особых проблем нет. Единственное, что в этом году, в прошлом году задерживали. То есть в городе уже включали отопление, у нас еще не включали, хотя у нас своя котельная в доме. Наступний пункт – район центрального ринку. Тут мешканці одного з будинків встановили собі загальнобудинковий лічильник на тепло. Але враховуючи те, що будинок повністю не утеплений, виникли інші проблеми. За декабрь місяць почали один возмущатися. Очень много, очень дорого, жарко. А желающих, щоб зайнятися конкретно, кожен не хоче спорити з сусідом. Бо якщо потрібно регулювати, одним буде холодно, а другим буде сильно жарко. Теплопостачальні підприємства по-своєму борються з енерговтратами. Яскравим прикладом такого двобою є теплотраса в центрі міста, на вулицях Інженерна та Севастопольська. Ізоляція труби, про яку так красномовно звітували восени, по факту виявилася фікцією. Ну, скажем, по цене, конечно, да. По цене, конечно, высоко, но да. По температуре, скажем так, ну, на 4 с минусом. А по отоплению сколько у вас, если не секрет, квадратов в квартире и сколько вы платите? 67 квадратов, 1400. Якщо в центрі міста така біда з тепломережами, то про віддалені райони Миколаєва годі й казати. Корабельний взагалі вразив різноманітністю ізоляційних матеріалів на трубах та виконанням цих робіт. Ми, так би мовити, вирішили перевірити на міцність і матеріали, і роботу. Нас вразила теплотраса, де закріплення утеплювачів були настільки слабкі, що їх просто віднесло вітром. Шматям скловати та толю захаращено все в радіусі 50 метрів. І місцевим посадовцям байдуже, що через такі колосальні тепловтрати людям доводиться платити величезні суми, сидячи у холодних квартирах. Мені здається, градусів 19. Нічого собі. Так, дуже холодно. Ну, коли сонце, в принципі, тепло, тому що сонячна сторона. Ну, як, може, градусів 20-21, ось так от. А якщо сонця немає, тоді градуса 19. Камін включаємо постійно. І за отоплення 800 гривень за однокомнатну квартиру. Є в Миколаєві і оптимістичніші ціни на тепло. В районі ПТЗ мешканці ОСББ підійшли до зими відповідально. Тут за оплату квартири площею 60 квадратних метрів люди платять 1030 гривень за місяць. Трохи вищі показники в ОСББ на вулиці Водопроводній, біля яхт-клубу. Але тут інша проблема. Через застарілу систему віддалені квартири отримують менше тепла. Тому мешканці вирішили встановити тепловий пункт з примусовою циркуляцією, що дозволить вирівняти температурні показники, а також зекономити на оплаті від 10 до 40%. ОСББ подали свій проєкт на програму співфінансування, але поки що результатів немає. Як працює ця система? АСМД має за свої гроші оплатити тих умови, оплатити проєкт, прийти в департамент з програмою 10 на 90 і чекати, підтримують його чи не підтримують. То есть, ну, как сказал один из чиновников, все должны рисковать. Я считаю, что рисковать не должны. Это должна быть продуманная договорная система, что есть этапы прохождения проекта. Скажем так, на момент, когда начинают собираться деньги или готовится финансирование, все должны знать, кто за что отвечает и какие обязательства несет какая сторона. Результати нашого рейду виявилися не такими втішними, як хотілося б. Тож є чимало запитань до керівництва Департаменту житлово-комунального господарства. І наостанок трохи краси. 10 творчих студій Миколаївщини, що мають звання «Народний», представили свої роботи на виставці «Майстри барвистої палітри». Проєкт «Майстри барвистої палітри» створений 3 роки тому. Це друга велика експозиція робіт його учасників. Ініціатором проєкту є вже з чим порівнювати. Приємно бачити, що якщо ми беремо період за 3 роки, коли ми вперше відкрили цей проєкт, і сьогодні приємно удивили дуже багато студії своїм творчим рівнем, технічно виросли, може бути, тому що дітки виросли, а може тому, що саме от такі виставочні акції показують методом порівняння, методом обмена опытом между руководителями студий, что, куда нужно идти, какие творческие планы можно ставить и как их достигать.
На перерахування технік, жанрів, представлених на цій виставці, потрібно чимало часу. Традиційний живопис та вишивка, розпис на дереві і килимарство, навіть картини з монет. Вони приваблюють своєю монументальністю і змушують подивитися на них більш прискіпливо. Традиційні рушники і сучасний квілінг. Ним із задоволенням займаються діти. До речі, більшість майстер-класів тут представляють юні майстри. Ірина Юрескул мешкає в Новокостянтинівці Братського району. В місцевій студії джерельці займаються живописом 4 роки. Прийшла, бо дуже сподобались картини керівника студії Віктора Хізниченка. Спробувала малювати, вийшло. Є улюблена техніка і сюжети для малюнків. Більш подобаються пастелі. Пастелі більш такі м'які, і з ними можна те, що підтерти, те, що витерти. Ну, мені легше малювати. Більшість люблю пейзажі малювати. Мені повіщ, природа так подобається. Дуже природа. Мені іноді приходиться прийти з школи, хочеться піти, взяти пастелі і піти помалювати на природі. Народна студія «Джерельця» діє з 1981 року. Її керівник Віктор Хізниченко за всі роки навчив мистецтво малювати понад 160 осіб. В даний час займається 30 дітей, це в дві групи. Є старша група. Є молодша група. Допустим, діти там з 3 по 7 клас, а є з 7 по 11 клас. Є дорослая група, тобто люди, які працюють на производстві, але в свободне час вони приходять, отримують консультації у нас, а займаються вдома. Наймолодша учасниця виставки – 7-річна Катруся з Баштанки. Її захоплення – одне з найдавніших видів декоративно-прикладного мистецтва – витинанка. По-дитячому невимушено розповідає, як потрапила до студії «Кольори веселки». Бабушка пішла з мамою і зі мною до гімназії, потім я зустріла Лену Михайловну, а ось потім я садилася за столик і вирізала витинанки. Потім мама говорить, ідемо посмотрим, що там друге робить, а я ні, все, сижу і все. Катруся не тільки вправно ножицями вирізає елементи для нової витинанки, їх у неї за весь час навчання 15. Дівчина добре знає легенду про появу паперового мережева. Колись у селі давно ще жила собі дівчина, вона сиділа на лавочці біля хати. Та й думала про свого коханого. Дівчина довго думала, яку ж відповідь дати. Зайшла до хати, взяла ножиці та папір та й почала витинати. Потім, коли коханий повертався у село, то тоді він мав цю витинанку з собою. Де він проходив, там теж почав вирізати витинанки. Дитячі роботи становлять більшу частину експозиції. Більше бачимо тільки наших дорослих майстрів і наших майстрів саме з області. Тому сьогодні ми представляємо на ваш суд саме студії образотворчого мистецтва, де займаються малечі. Було й нагородження, що вже стає традиційним. Відзначили 3 кращі студії. Приємні сюрпризи отримали й наймолодші учасники виставки. Їм вручили запрошення на арт-фестиваль, що відбудеться у червні. Олена Міщенка, Юлія Кускова для щотижневика крапки над «і». Нехай у вашому житті буде більше яскравих і теплих кольорів. Нехай вам щастить!